всі, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини «Події тижня». З вами в студії Соломія Струс. Далі коротко про головне. Вчора о 22:40 поблизу села Панівці Борщівського району у полі розбився дельтаплан. На Тернопільському ставі відбулись змагання з веслування на драгонботах. У Кременці другий день міжнародних літніх змагань із санного спорту «Кубок Бони-2018». Хлопчика, який був травмований від вибуху газу, перевели на лікування у Львів. Вчора о 22:40 поблизу села Панівці Борщівського району у полі розбився літак. Нам вдалося отримати відео з місця події. Автор відео не хоче оприлюднювати свого прізвища через те, що боїться за свою безпеку. Ну, то тут знаєте скільки ящиків дивіться? Ще може є добрі якісь. І так пол. Розверніть їм, розверніть. Як повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик, це модельтаплан «Аерос-2». Пілот загинув, його особу і причину падіння літака ще не з'ясували. 10 серпня близько 23 години на лінію 102 поступило повідомлення від жительки Борщівського району про те, що поблизу села Панівці цього ж району в полі впав дельтаплан і загорівся. Одразу на місце події виїхали всі екстрені служби. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій погасили вогонь. В результаті цієї авіааварії загинув пілот. За даним фактом працівниками поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 281 Кримінального кодексу України. І на даний момент триває слідство. Поліцейські встановлюють всі обставини даної аварії. Ми зателефонували до голови сільської ради села Панівці Івана Мукомели. За його словами, уламки літака і тіло загиблого забрали близько 6-ї години ранку. Він прибув на місце події, коли пожежу у літаку вже погасили. Чоловік розповів про аварію таке. Побачили той зрив і машинами, і хлопці, і старші до приїзду пожежні. Перед тим ще розказували, що якась машина під'їхала, Volkswagen B5. Я накинув капюшон, обійшов кругом, подивився. Соловцю сказав, слухайте, хлопці, дайте вогнегаз, яка може має ту машину. Зараз ми привеземо, сіли в машину, як зарвали, каже, поїхали. Туди вже слідчі, і тут що. І так згорів ущент. Пілот, який був за рулем, так само згорів повністю. Перевозили якісь сигарети, були у ящиках упаковані блоками. На Тернопільському ставі відбулись змагання з веслування на драгоботах. Участь взяли працівники Державної казначейської служби України з 24 областей. Захід присвячений 27-й річниці Дня Незалежності, продовжує Світлана Лазорик. Учасники йдуть парком Шевченка до набережної Ставу. Стартують від циганки. Тут є і Донецька, Луганська область в тому числі. Ну, на жаль, немає Криму і Севастополя, але я сподіваюся, що найближчим часом вони також будуть. Ми сьогодні запускали в повітря 27 кульок. Чому 27? 27 років незалежності, 27 територіальних органів, включаючи Автономну Республіку Крим і Севастополь. У змаганнях взяли участь 8 команд. Це 88 учасників. Серед деталей, що ви обираєте цільку, визначаєте колір своєї команди і в якому запливі ви берете участь. Номер один, коли живете? Коли живете в зелені, заплив номер один. Щойно відбулося жеребкування. Тернопіль представлятимуть три команди. Перша команда від Тернопільської міської ради, друга команда від Тернопільського національного економічного університету і третя від Державного казначейства. У кожній команді 10 веслувальників і один капітан. В одному запливі змагаються по три команди. У синій формі – команда економічного університету, у зеленій – міської ради, у жовтій – команда головного управління казначейства України.
Перемогу здобула команда драгонботів від економічного університету. Без сумніву, сьогодні кожен, хто може, виставляє команду. Команду виставив Тернопільський національний економічний університет. Знаю, що і міська влада виставила, і казначейство виставляє 6 команд. Тобто, на прикладі сьогоднішніх таких фестивальних змагань ми показуємо, що в єднанні наша сила. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Сьогодні другий день 18-х міжнародних літніх змагань санного спорту на санкороликах «Кубок Бони 2018. Зазначу, участь у них беруть 4 команди. Загалом 74 учасники з Болгарії, Польщі та України, а саме Тернопільської та Львівської областей, змагаються на Кременецькій навчально-спортивній базі олімпійської підготовки. На відкритті змагань був Богдан Буденчук. Перед відкриттям змагань «Кубок Бони» учасники здійснюють тренувальні заїзди. Спортсмен зі Львова Мирослав Левкович перевіряє лижоролер і ділиться враженнями від траси. Це було офіційне тренування заїзди. Виступи по відчуттях нормально. У нас буде спочатку змагання особисті, а по закінченню наших змагань відбираються кращі спортсмени, які виступили на своїх змаганнях. І вони будуть виступати в командній гонці. Спортсмени шикуються на відкриття змагань «Кубок Бони». Петр П'єтчик приїхав на змагання з Польщі. У його команді 12 учасників. Дуже гарно тут. Дуже чудова організація. Все супер. Ми думаємо, що ми виграємо, але це тільки спорт. Важлива участь. 18-ті міжнародні змагання санного спорту на санкороликах «Кубок Бони 2018 оголошую відкритими. Вони змагаються в 5 вікових групах. Чоловіки, жінки, юніори, юніорки, юнаки, група А, це 2001-2004 рік. Серед них це йде боротьба, відбираються кандидати в збірну команду України, яка буде виборювати ліцензію на 3-ті зимові юнацькі олімпійські ігри, які пройдуть у 2020 році в місті Лозанна, Швейцарія. Протяжність траси залежить від вікової групи, відповідно до міжнародних правил. Чоловіки, жінки, юніори і юніорки змагаються на дистанції 700 метрів, юнаки групи А змагаються на дистанції 600 метрів і наймолодші учасники двох вікових груп змагаються на дистанції 500 метрів. Триватиме Кубок Бони 2 дні. В неділю оголосять переможців. Зазначу, започаткували Кубок Бони в 2001 році. З 2003-го ці змагання включили до єдиного календаря Міжнародної федерації санного спорту. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. У Львові розпочали лікування 7-річного Максима Лихолата, який був травмований від вибуху газу 17 липня. Як розповів волонтер Богдан Кіндій, стан хлопчика вчора дещо погіршився після процедур. Сьогодні вже почуває себе краще. За словами волонтера, у понеділок 7-літньому хлопчику мають зробити першу операцію з пересадки шкіри. Зазначу, у четвер, 9 серпня, Максима з обласної лікарні перевели на лікування у Львів. У львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів. Відправили його на лікування в 8-му лікарню, на спеціалізоване лікування, опікове відділення, в стабільному стані. У таких дітей він ще довший час залишається важким. Важкий, стабільний. Він отримує і антибактеріальну інтенсивну терапію, і будуть проводитися йому стабільно ці перев'язки, пересадки. Це дуже кропітка і довга праця. Наразі на лікування Максима вдалося зібрати на картковий рахунок майже 170 тисяч гривень, каже волонтер Богдан Кіндій. Якщо б не громадяни, звісно, наша медицина поставила на нього, але не так швидко і не так мається на увазі по нових технологіях. Тому що кошти скидаються, медицина закупляється, що лікарям потрібно, замовляють, все приноситься. У Львові опіку над Максимком приймуть місцеві волонтери. Тернопільські ж й надалі збиратимуть кошти на його лікування. Разом із Максимом до Львова поїхала його бабуся. Я одна лишилася коло нього, сина поховала. Мушу віддати йому все, що маю і що можу, і постараюся поставити на ноги з тими добрими людьми. І дякую всім, дуже дякую всім, що допомогли. Максим, все нормально. Ми витягнули спокійно.
Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Зазначу, Максим перебуває в опіковому відділенні Львівської лікарні номер 8. За словами волонтера Богдана Кіндія, у понеділок волонтери у Львові здаватимуть кров на лікування хлопчика. Завтра у Збаражі на стадіоні «Колос» відбудеться турнір з міні-футболу, волейболу та гірьового спорту «Героям слава». Він присвячений пам'яті громадського активіста, героя України Устима Голоднюка. Турнір пам'яті Героїв Небесної Сотні Устима Голоднюка і Назарія Войтовича, двох наймолодших героїв і, до речі, наших героїв з Баращини. Ну, я вважаю, що діти чекають цього турніру футбольного. Для них це є не тільки дання, віддання шани, це і патріотичне виховання, і такі, так би мовити, спортивна боротьба. Тому я думаю, що спортивний турнір присвячений – це саме те, чого би він хотів. Я думаю, не так, як вшанування пам'яті, він би хотів, щоб молодь займалася в Збаражі спортом. Звання почесних громадян Тернопільської області депутати обласної ради посмертно присвоїли 7 особам. 6 героям Небесної Сотні – Назарію Войтовичу, Устиму Голоднюку, Олександру Капіносу, Ігорю Костенку, Василю Мойсею, Тарасу Слободяну, а також Володимиру Стаюрі. Їхнім рідним мають вручити нагрудний знак і виплатити грошову винагороду. У Тернополі на алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, 28 серпня під час святкування Дня міста встановлять 4 імені зірки, повідомив Олександр Смик, начальник управління культури і мистецтва Тернопільської міської ради. Цьогоріч будуть встановлені зірки народному артисту В'ячеславу Хім'яку, журналісту, покійному громадському діячу Григорію Бурбезі. Дата 150-річчя просвіти української ми не можемо минути. І в нас є така традиція, що була зірка добровольця, зірка волонтера, зараз зірка просвіти. І ще давніше на сесії розглядалось питання вшанування саме пам'яті Богдана Хаварівського. Троє волонтерів з Єгипту та Сполучених Штатів Америки у Збаражі навчають дітей англійської мови. Тернопільські науковці запатентували авторський препарат для лікування діабету другого типу. Водій має заплатити 900 гривень штрафу за те, що зливав відходи у Тернополі. Троє волонтерів з Єгипту та Сполучених Штатів Америки у Збаражі навчають дітей англійської мови. Участь у ньому безкоштовна. У Збаразькій школі на навчання прийшли 88 дітей. День в англомовному таборі Go Camp розпочинається з розминки на подвір'ї школи. Далі учні розподіляються по групах і у класах, і в ігровій формі вивчають англійську мову. У молодшій групі викладає волонтерка з Єгипту Ейла Еларіс. Минулого року я вже була волонтером, а цього року вирішила допомогти вивчити англійську мову дітям тут. Я щаслива, що попала саме в цю школу. Анастасія Верхомій, учениця 3-го класу, навчається в Ейле Еларіс. Ми вчили фрукти, квітки, види спорту. Ми весело проводимо час. У літньому таборі діє бібліотека, яка складається з 80 книг, що привезли волонтери. Однією з умов літнього табору є спілкування з волонтерами лише англійською. Організація Go Global – це створена організація неурядова за ініціативи України. Допомагають їй британські і американські ради. В рамках цієї програми існує проєкт Go Camp. Go Camp має на меті залучення волонтерів з різних країн, англомовних, німецькомовних, французькомовних, до роботи в літніх мовних таборах, в основному в невеликих містах. Мирослава Дауні приїхала у Збараж з Нью-Джерсі разом з дочкою Марією Дауні. У її групі діти грають гру «Зіпсований телефон». Пошепки передають слово один одному. Таким чином вивчають англійську. Я знала про цю програму 2 роки тому. Ми вже брали участь у схожих програмах. Я взагалі родом з України, з Львівщини. Народилась тут, і мені було цікаво, як діти спілкуються. Хочу навчити їх розмовляти англійською, так як ця мова стала моєю рідною мовою. Учениця 10-го класу Софія Здор навчається у старшій групі, у волонтерки Марії Дауні. Марія приїхала із Нью-Джерсі. В Америці вона учениця 12-го класу старшої школи.
Зазвичай ми тут займаємося рухливими іграми, тому що вони розвивають краще так мовлення. До речі, недавно ми грали гру з м'ячем, де ми говорили слова англійською, і я думаю, що це дуже правильно, тому що так діти розвивають своє мовлення. Сьогодні в наглумовному таборі Go Camp спортивний день. Марія Дауні проводить заняття з йоги. Обрала йогу тому, що це входить до мого розкладу занять в Америці, в школі, в якій я навчаюсь. Це допомагає нам розслабитися після уроків. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Як нам повідомила вчитель англійської мови Руслана Шелест, у понеділок, 13 серпня, у таборі «День подорожей». Діти разом з волонтерами планують відвідати Збаразький замок. Зазначу, табори Go Camp ініціювала міжнародна організація Go Global спільно з Міністерством освіти і науки в Україні. У Збаражі цей табір діятиме до 17 серпня. Тернопільські науковці запатентували авторський препарат рослинного походження, який можна застосовувати для лікування та профілактики діабету другого типу. Детальніше у сюжеті Анжели Шови. Предметом лабораторних досліджень, які тривали протягом 3 років, розповів Василь Грубінко, стала зелена водоросль – хлорела, спроможна накопичувати поживні речовини, які застосовують з метою профілактики діабету другого типу. Нашу увагу привернув такий природній об'єкт, як одноклітинна зелена водорість хлорела, яка володіє цінними властивостями, дуже неординарними, поглинати середовище велику кількість хімічних речовин. В попередніх дослідженнях ми показали, що вона здатна поглинати солі, наприклад, хрому і селену, які використовуються в лікуванні діабету другого типу. І ось виникла ідея спробувати отримати хлорелу через хлорелу, яка акумулює ці солі хрому і селену, отримати препарати, які би могли мати цю фармацевтичну дію. Авторський штам хлорели, який вивели тернопільські науковці, це сухий концентрований порошок, який при діабеті другого типу можна просто розчинити у воді та випити. За 3 роки науковці створили понад 2000 пробних варіантів препарату. У мене в руках пробірка, що містить 0,5 міліграма – це одна доза остаточного висушеного препарату. Основна його перевага – біологічна активність та стійкість. Доклінічні досліди проводили на щурах, у яких моделювали діабет, а згодом протягом 24 діб стабілізовували обмін речовин. Оксана Боднар каже, профілактична ефективність застосування їхнього препарату проявляється через 36 днів, а лікувальна – через 24. Основна перевага винаходу – його рослини походження та низька собівартість. Біологічно активні речовини з рослин – це є одні з таких найдешевших і найперспективніших лікарських препаратів, тому що це надзвичайно високовідносний продукт. І через те швидко можемо отримувати досить великі, в великих об'ємах дози і кількості того препарату. Попередніми, такими, скажімо, узагальненими зовсім підрахунками, ми підрахували, що десь до 30 гривень одна доза може коштувати. Але знову ж таки, це буде залежати від потреби, від конкретної такої терапевтичного лікування та інших чинників. За словами Василя Грубінка, щоб запустити виробництво авторського препарату, треба знайти інвестора. Наразі їхнім винаходом уже зацікавилися фармацевтичні виробники з Китаю. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини. 9 серпня Міністерство охорони здоров'я України прийняло пропозицію Всеукраїнської громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» про фінансування дорослих з первинним імунодефіцитом. Про це нам повідомила Ольга Меош, представник цієї організації і мама 18-річної дівчини, яка хворіє. Листи в нас прийняли в МОЗ, зареєстрували і зараз вони перебувають в заступника Міністерства охорони здоров'я Ольги Стефанишин на розгляді. Подаватися вони будуть в Міністерство фінансів десь в неділі, бо поки що Міністерство охорони здоров'я їх не опрацювало ще. Зазначу, у доньки Ольги Меуш з Бучацького району при народженні діагностували первинний імунодефіцит. Це спадковий генетичний дефект імунної системи, який викликає підвищену сприйнятливість до різних інфекцій. До 18 років необхідну терапію вона отримувала безкоштовно. Усі витрати покривала держава. Після того, як дівчина досягла повноліття, безкоштовно лікуватись вона вже не може.
До цього часу кошти на дорослі населення не виділялися, але ми добиваємося, щоб було центральне забезпечення замісною терапією. Тому що до цього часу держава скидала лікування таких дітей на місцеві бюджети. Але це є дуже проблематично, тому що не кожен місцевий бюджет може виділити кошти. В Тернопільській області на сьогодні 15 дітей з діагнозом первинний імунний дефіцит. Шестеро з них потребують замісної терапії. За словами Любові Дмитраш, доросле населення через відсутність державної програми не лікується. Оця проблема з дорослим населенням виникла буквально за останні роки. Через те, що коли дитяче населення не було забезпечене імуноглобулінами в повному обсязі, значить ці діти дуже часто не доживали до дорослого віку. Вони не переходили в дорослі пацієнти і проблеми не існувало. Ну, відносно, так скажемо. Але тепер, коли ми маємо можливість тих дітей адаптувати, і вони, по суті, ведуть здоровий спосіб життя, і вони мають здоров'я, вони переходять в доросле населення. Але терапія залишається і подальше, і вона повинна проводитися. Коли не проводиться ця терапія, виникають дуже серйозні проблеми з здоров'ям. І тому просто шкода нам нашої праці, праці батьків, праці тої дитини, бо ті діти адаптовані, вони знають, як себе поводити, вони знають, як жити з таким діагнозом. І коли вони виходять в доросле життя, це дуже великі ризики для них далі. Вони, по суті, не хочу так казати, але життя закінчується. Доцент Любов Волянська добре знає історію дівчини з рідкісною недугою. Каже, такі, як вона, нині входять у доросле життя без ліків. Зараз лікарі і пацієнти, пацієнтів з первинними імунодефіцитами, іншими, тому що їх на сьогоднішній день є дуже багато, ідентифіковано на сьогоднішній день 360 генів різних. І таких діток з іншими імунологічними проблемами, які потребують імунної терапії, є багато на Україні. І ось сьогодні вони об'єднуються, тому що їм завтра також може стати 18 років, і вони стануть перед цією проблемою свого життя і існування, об'єднуються в групу для того, щоб якось спонукати наших державних мужів до впровадження програми для дорослого населення, для цієї імунозамісної терапії. За словами Ольги Меуш, в Україні є 52 дорослих пацієнти, які потребують замісної терапії. Ми й надалі будемо стежити за цією темою. 900 гривень має заплатити водій за злив відходів поблизу вулиці Гайова, 60 у Тернополі. Зазначу, тернопільський активіст громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик затримав водія, який зливав відходи у рів. Більше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося на вулиці Гайова, 60, за моєю спиною вантажівка, водій якої зливав відходи за територією товариства «Ар-Інтком» у рів. На місці працюють правоохоронці, допитують водія. Водій відмовився коментувати ситуацію та називати своє ім'я та прізвище. Прокоментуйте ситуацію, що сталося. На даний момент не можу, бо зараз чоловіку роблю пояснення. Але потім достада? Потім не дам. А скажіть, будь ласка, ім'я прізвище ваше. Не можу. Ми рухалися в напрямку з Березовиці на місто Тернопіль, помітили, що наперед нас їде автомобіль гружений, оскільки було по його поведінці на дорозі, і з нього витікала рідина, супроводити його до місця зливу. Тобто відведені місця зливу – це є територія водоканалу, очисні споруди. Автомобіль рухався не на ліву сторону, повернув направо, тобто де було зрозуміло, що, скоріш за все, він буде зливати не у відведеному місці. Вирішили супроводити його до місця, де він буде це робити. Він з'їхав сюди на таку територію, яку ми бачимо. Тобто це вже місце Тернополя, злив, де й був затриманий. На прохання зупинитися і почекати приїзду правоохоронних органів не захотів. Чинив опір, прийшлося трошки силою зупиняти і визвали зараз всі служби, і документуються всі його дії. Водій сказав, що він викачав ці відходи з села і великі, і віз сюди злити. Каже, це не брудні відходи, не забруднені, тобто це звичайні рідкі якісь, непонятно. Я йому задав питання,
ну ж запах є присутній, тобто ну, ми відчуваємо, що це рідкі побутові, тобто що це фекалії. От місце, куди він злив. То цим ровом воно все протікає і витікає в сторону міста Тернопіль. Ми приїхали на виклик муніципальної поліції. Як наслідок затримали асигнаційну машину, яка зливала відходи в недозволеному місці, а саме за територією підприємства між об'їзною дорогою та територією підприємства в рів. Ну, звичайно, то є порушення правил поводження з відходами, бо тому швидкі побутові відходи потрібно утилізувати. Як каже водій, він має договір з водоканалом. А ні в якому разі не можна їх зливати на землю. Бо тому що це приводить до забруднення ґрунту і як наслідок потім забруднення підземних водоносних горизонтів. Богдан Блинчук, Оксана Галіяш, новини. За коментарем ми звернулись в екологічну інспекцію, в якій нам повідомили таке. Громадянином було вилято стічні води на земельну ділянку, чим було забруднено цю земельну ділянку. Було допущено порушення – це забруднення і неправильне поводження з відходами. Порушника притягнуто до адміністративної відповідальності, сума штрафу становить 900 гривень. Також будуть проведені розрахунок збитків, він залежатиме від аналізу і від грошової оцінки земельної ділянки, на якій було порушення. Коли відновлять гаряче водопостачання, у Тернополі невідомо, повідомив начальник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, щоб погасити заборгованість за воду, потрібно 18 мільйонів гривень. Зазначу, 8 серпня Тернопільська міська рада виділила комунальному підприємству Тернопільміськтеплокомуненерго понад 11 мільйонів гривень. Це гроші, каже Андрій Чумак, ще не отримали. Інформація, коли включать гарячу воду, за його словами, може з'явитись 15 серпня. Тоді ми ще раз зателефонуємо у підприємство. 24-річний тернополянин Вадим Явич повернувся з Азії, де подорожував протягом 9 місяців. За цей час хлопець відвідав 7 країн – Непал, Індію, Шрі-Ланку, Камбоджу, В'єтнам, Лаос і Таїланд. Під час мандрівки бачив священну корову, став оператором порнофільму, не піднявся на Еверест. Головне, за його словами, знайшов себе. Спілкувалася з мандрівником Богдана Сарабун. У свою подорож Вадим Явич вирушив ось таким 50-літровим рюкзаком. Хлопець каже, країни Азії обрав тому, що хотів поближче ознайомитися зі східною культурою. Першим пунктом став Непал. Я приїхав ввечері і я просто пробував зрозуміти, що тут взагалі відбувається, що тут до чого, куди. Тут я приїхав, в мене там був якийсь мінімальний готельчик за кілька доларів заброньований. Я приїхав, там кімната вже обійшла цвіллю і все. І в мене там вікно відкривалося, воно як там в Азії часто є. Відразу в інший будинок входило. Я сижу в тій такій темній кімнаті з тим світлом. Я не зовсім знаю, що робити, і треба піти щось поїсти. Я так. Тобто я просто вдягнувся лише в речі і пішов, запхнув руки в кишені і пробував зрозуміти, де я і що тут відбувається, як тут далі жити. В Непалі Вадим Явич хотів піднятися у гори, але, розповідає хлопець, йому це не вдалося. В Непалі я ходив в похід до базового табору Евересту, і мені не вдалося через проблеми зі здоров'ям цей похід завершити. Тобто це для мене така величезна була дуже невдача, я дуже важко сприйняв, тому що це, ну, я довго хотів, довго готувався, скажімо так, і ну, через якусь таку, через те, що було не в моєму контролі, і я просто не зміг, і мені довелося повертатися назад. Найдовше хлопець подорожував Індією – 2 місяці. За цей час Вадим проїхав 5,5 тисяч кілометрів і відвідав 20 міст. Каже, найбільше в цій країні запам'ятався Тадж-Махал. При тому, що він такий відомий, розрекламований, і там можна очікувати, що ти прийдеш. І, ну, та що там, ну, буває таке, що ти там очікуєш, і воно очікуванням не відповідає, тому що вже такий от ореол прямо над тим місцем є. А тут насправді, при тому, що всі знають, всі розказують, як красиво, і все рівно там відкриваєш, ти заходиш через ті величезні ворота, і в тебе перехоплює подив. Найбільш екстремальною ситуацією, за словами Вадима Явича, була зйомка порнографії у Таїланді. Вже під кінець подорожі, коли я був в Таїланді, я вже так, те, що я казав, я був на місці, і от я так, було кілька таких ситуацій, ніби сходинок, де я міг відмовитися, де я міг повернути назад, сказати, ні, мені це не треба, але я так, іти з потоком, кажу, ну нехай подивимося, що з того буде, І отак дійшло до такого моменту, не вдаючись в деталі, що мені довелося стати оператором порноролику. Лише оператором. Лише оператором. Слава Богу, лише оператором.
Упродовж 9 місяців хлопець подорожував сам. Каже, хотів не просто подивитися на Азію, але й знайти рівновагу у собі. Це, звичайно, безкінечний процес, але я вважаю, що те, за чим я поїхав, я знайшов. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Дякую, що залишилися з нами. Такими були події тижня, що минає. На все добре.